ефірі новини на відкритому, у студії Аліна Мирко. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Увага, пожежа! В НВК 148, понад 400 учнів евакуювали на вулицю. СБУ блокувала масштабний збут контрафактного алкоголю у Дніпрі. Найтепліша зима за останні 30 років. В Україні температурні показники побили всі рекорди. Що буде з врожаєм? Понад 250 картин та тижні кропіткої роботи юні дніпряни представили свої зимові малюнки. І про це все більш детально. ЗМІ Ірану показали, який вид мають чорні ящики, які знайшли під час падіння українського літака в Тегерані. Іран та Україна домовилися розшифрувати їх разом. На повну розшифровку може піти декілька місяців, а на розслідування падіння Боїнга може затягнутися на 2 роки, заявили в Ірані. Нагадаємо, Боїнг – авіакомпанія, міжнародні авіалінії України. Рейс у Тегеран-Київ розбився зранку 8 січня. Загинули всі пасажири та члени екіпажу. Увага, пожежа! В НВК 148 понад 400 учнів вивели на вулицю. У такий спосіб перевірили сучасну систему протипожежної безпеки та з'ясували, як реагують на сигнал діти і працівники закладу. Деталі від нашої знімальної групи. Увага, шановні працівники та гості! Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Цей сигнал сповіщує про пожежну евакуацію. Він пролунав у НВК 148. Дітей виводять з будівлі, в руках у учителів класні журнали, аби в безпечному місці перерахувати дітей. На евакуацію знадобилося трохи більше 5 хвилин. Здати рапорти. Старша А, 27 присутніх, 27 евакуйованих. Учні знають, як реагувати у надзвичайній ситуації. Кажуть, з ними проводять бесіди. Навчання з пожежної безпеки в закладі 2 рази на рік. Діти знають алгоритм дій, вони знають, що як тільки виникає сигнал пожежної тривоги, то потрібно одягатися, в жодному разі не розгублюватися, підходити до вихователя, уважно слухати вказівки вихователя. І вихователі теж правильно зробили всі алгоритми дій, провели дуже ефективно та швидко роботу по евакуації. Перевірку у школі провели спільно з начальником відділу комунального підприємства «Безпечна та інноваційна освіта». Ми з вами побачили, почули, наскільки швидко і якісно система дозволила евакуювати дітей. Система чітко спрацювала в усіх приміщеннях. Тобто, якби не було системи, сталася пожежа, все б так не проходило, все займало дуже багато часу. Якби людина побачила пожежу, вона почала заходити в групи дітей, повідомляти. Це дуже-дуже багато часу. Загалом у школах Дніпра встановлено 5 таких систем. Цьогоріч планують змонтувати ще 14. Їх обслуговують приватні компанії. У випадку пожежі на пульт приходить сповіщення, черговий телефонує в заклад і уточнює, чи справді горить. Якщо ж заклад не відповідає протягом 5 хвилин, інформацію про пожежу передають рятувальникам. Нагадаємо, після пожежі в Одесі, де загинуло 16 людей, ДСНСники перевіряють усі навчальні заклади України. На сьогодні на Дніпропетровщині перевірили понад 500 установ. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Вивели на чисту воду. Під час спецоперації на Дніпропетровщині контррозвідники СБУ вивели на підконтрольну Україні територію колишнього учасника так званої ДНР. У 2015 році мешканець Ясинуватського району Донеччини вступив до батальйону і забезпечував охорону штабу. Потім він виїхав на Україну і надав правоохоронцям свідчення про діяльність окупантів та наявність російської військової техніки. Контррозвідники та слідчі СБУ встановили, що чоловік не брав участі у бойових діях та не вчинив злочинів. Враховуючи цей факт та надані слідству важливі докази збройної агресії Росії в Україні, рішенням суду його звільнили від кримінальної відповідальності.
Масштабний збут контрафактного алкоголю блокувала у Дніпрі СБУ. Зі складів вилучено 45 тонн алкосурогату, за яку зловмисники планували отримати 4 мільйони гривень. Оперативники встановили, що троє місцевих приватних підприємців орендували у промзоні Дніпра та в одному із міст області три склади, на яких зберігали контрафакт. Алкосурогат їм надходив із підпільних виробництв з інших регіонів України. Тривають слідчі дії для встановлення осіб, причетних до протиправної діяльності. Провідні спортсмени і тренери області отримуватимуть щомісячні стипендії. Їх запровадила Дніпропетровська облдержадміністрація. Загалом грошовими виплатами заохотили 25 провідних діячів у 7 видах спорту. Серед заохочених – олімпійські призерки, легкоатлетка Анна Рижикова та веслувальниця Анастасія Коженкова. Рекордсмен світу з плавання Андрій Говоров. Розмір щомісячних стипендій – від 4 до 15 тисяч гривень. З метою морального заохочення провідних спортсменів та тренерів. Це труд, важкий труд, який, щоб отримати право участі в Олімпійських іграх, кожному спортсмену необхідно отримати ліцензію, яка видається міжнародними федераціями. Для цього потрібно пройти ряд міжнародних стартів, чемпіонатів Європи, світу до липня 2020 року. Науковці допоможуть отримати Дніпру звання культурної столиці України. Одна з головних вимог участі в конкурсі – підтримка різних спільнот міста. Міська влада вже заручилася підтримкою представників бізнесу, креативних індустрій, національно-культурних товариств та ЗМІ. Сьогодні приєдналися і науковці. Вже за тиждень Дніпро подасть заяву на участь у всеукраїнському конкурсі. Місто, яке здобуде титул культурної столиці, отримає грант у 25 мільйонів гривень. Кошти підуть на культурні івенти та проєкти. Якщо ми говоримо про подані заявки або культурні ініціативи, то очевидно ви розумієте, що значна частина цих ініціатив, вона, власне кажучи, базується на розробках науковців. Причому науковців дуже різного рівня, починаючи від математиків і закінчуючи істориками. І, власне кажучи, включеність нас в цей процес, я думаю, що посилить нашу заявку. Етер, Атени, проєкт і варіант. Півроку тому в Україні прийняли закон про функціонування української мови та новий правопис. Усе задля всебічного заохочення та вивчення української. Розвіялися і плітки щодо так званих мовних патрулів. Штрафи, які планують ввести за невикористання мови, набудуть чинності через 2-3 роки. Натомість зміни у правописі ще певний час не будуть позначатися на тестах ЗНО та навчальній програмі у школах. Ніхто не зачіпає приватне спілкування і ніхто не зачіпає релігійне спілкування. У цих двох сферах ви можете послуговуватися хоч старою латинською мовою, там, чи старогрецькою, чи видумувати свої мови, це також можна штучно створювати, або послуговуватися тим, якими мовами вам зручно. От. А офіційну сферу я, як громадянин України, все ж таки заслуговую на те, щоб в моїй державі зі мною спілкувалися українською. Прогноз курсу долару. Протягом року Мінфін та Нацбанк України прогнозують ріст зеленого до 27,5 гривень за долар. Якщо підскочить вище, то варто очікувати росту цін на електроенергію та імпортні товари, наголошують експерти. В Ірані ми побачили, що тільки за вчорашній день долар подорожав на 29 копійок, а на 15-17 копійок подорожало євро. Це говорить про те, що фінансові ринки при якійсь дестабілізації в світі, вони реагують достатньо різко і виходять із ризикових активів. Молилися за Україну та поколядували. На алеї пам'яті вшанували тих, хто воював за Україну та поліг за мир. Традиційно у різдвяні свята священники, волонтери, родини загиблих збираються на алеї пам'яті, щоб помолитися за загиблих, перемогу та поклядувати. Сергій Ніконов втратив на війні сина, тому щоразу приходить сюди, щоб згадати всіх загиблих. Пішов на алею, щоб помолитися за хлопців, тих, хто загинув 14-го року і досі гинуть. Хочу, щоб ми їх пам'ятали, якою ціною дається незалежність Україні. До того я і прийшов.
Такі заходи стали важливими як для родин загиблих, так і для кожного громадянина. Починаючи з 2015 року, капелан Дмитро Поворотний ініціює такі молебні на різні релігійні свята. І отут ми зібралися саме перед обличчями наших рідних людей, хлопців, дівчат, які полягли за те, щоб ми святкували ці свята. Зібралися помолитися за Україну, помолитися за перемогу нашу, тому що ми розуміємо і нам не байдуже, яким чином прийде мир в нашу країну. Цього вечора звучали молитви за тих, хто віддав життя за Україну. Проте перехожих вразили колядки, які присутні заспівали після молебня. Де Христос родився, зліви Бог. Наталія Гейман, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Найтепліша зима за останні 30 років. В Україні температурні показники побили всі рекорди. А от який чекати врожай та що буде з цінами на продукти у другій половині сезону, дізнавалася Лідія Дмитрашко. Вже майже половина зими минула, а на вулиці весняна погода. Синоптики прогнозували, ця зима буде найтеплішою за останню чверть століття. Такий теплий грудень, в принципі, він аномальний, да, тому що температури такі достатньо високі. Температура в грудні більше схожа на температуру в кінці жовтня чи там на початку березня. Спеціалісти запевняють, тенденція клімату така, що кожен рік тепліший, ніж попередній. Крім того, метеорологічна зима скоротилася на місяць. Тобто не виключена можливість ще друга половина зими себе покаже, але вже тенденції клімату такі, що не слід чекати надто суворих зим з сильним сніговим покривом. Експерти прогнозують, тепла зима не матиме негативного впливу на врожай цього року. На сьогоднішній день ризику для озимих культур немає. Я вважаю, що в принципі ми доволі непогано зимуємо цьому році. Ну і будемо очікувати того, що в цілому погодні умови будуть сприятливі для перезимівлі. І як найменш ми отримаємо середній врожай зернових культур. А от плодові дерева можуть постраждати від затяжного тепла, тому навесні можуть навредити яблука. Є повідомлення, що на півдні деякі дерева зацвітають. Ну, безумовно, це негативно скажеться, тому що ще волне похолодання вони будуть, їх буде як не менше 2-3. Така погода майже не вплине на вартість харчів, заспокоюють експерти. Щоправда, трохи зростуть ціни на яблука і картоплю. Їх у 2019-му був не врожай. Врожай, звісно, вже по питанням вже менше буде картоплі. Ми ціну завищили і десь біля 8 гривень гуртова ціна на 1 квітня може бути. На яблуку менше 10 гривень ми і не ставили. Це порядка 12 гривень. Така аномальна тепла зима позначилася на рослинах. Вони відчули тепло і прокинулися раніше часу. У ботанічному саду ДНУ зацвіла калина, а от на новорічні свята в Нікополі зацвіли кульбабки. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Новорічні свята без сніговика. Через теплу зиму снігу практично не було. «Відкритий» дізнався, як дніпряни створюють святковий настрій. Праздники прошли весело, но без снега это плохо. Провожу время с друзьями, мы гуляем, сидим в каких-нибудь атмосферных заведениях. Дома, елочки, атмосфера такая, много гирлянд висит и максимально праздничная атмосфера такая получается. Праздничное настроение каждый день. Наверное, все оптимисты по жизни, и поэтому приходится уже как-то себе самому настроение поднимать, а что делать? Понад 250 картин та тижні кропіткої роботи. Учні художніх шкіл Дніпра у музеї «Літературні» Придніпров'я представили свої зимові малюнки. В арт-проєкті «Різдвяна зірка» – різні живописні техніки, від графіки та живопису до декоративного мистецтва. Одночасно можна переглянути виставку стародавніх новорічних листівок. Експонуватимуться виставки до середини січня. Завітала на них і наша знімальна група. Для Олесі художнє мистецтво стало не просто улюбленою справою, а тим, без чого вона не уявляє своє життя. Розповідає, віддала малюванню 6 років та ще ні разу про це не пошкодувала. На виставку «Різдвяна зірка» також представила свій малюнок. Саме трудне було, це, мабуть, довести сам набросок до
завершенного этапа, чтобы как бы мой учитель это одобрил, чтобы она сказала, да, вот это хорошо. Марія дізналася про виставку від своєї викладачки, та не роздумуючи вирішила також взяти участь. Зобразила снігову королеву, яка стоїть на шляху в брата та сестри. Говорить, саме така картина асоціюється в неї із зимою. Мені прийшла така ідея в голову, нам розказала учительниця, що буде такий виставка. І мені почему-то це сразу же прийшло в голову, як вдохновення. Учні від 9 до 16 років працювали над кожним твором не тільки тому, що новорічні свята – найулюбленіші. Кожна робота – то своєрідний іспит на майстерність, вихід на широку глядацьку аудиторію. Роботи виконані в різних графічних техніках. Дуже цікаво з точки зору живописного рішення, з точки зору графічного рішення. Дуже цікаво композиційно. Кожна робота несе в себе свій якийсь цікавий посил, необычний. И каждый автор все-таки видит этот праздник, видит эти действия новогодние в своєму мировосприятті, в своєму миропонімані. На першому поверсі музею менш масштабна виставка. На ній стародавні листівки, присвячені новорічним та різдвяним сюжетам. Вони із приватної колекції дніпрянки Світлани Мартинової. Експозиція охоплює майже столітній період. Кілька листівок воєнної пори зі штампами цензури. Обидві виставки будуть експонуватися до 19 січня. Такі арт-проекти у музеї літературне Придніпров'я традиційні. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Більш детально про погоду дивіться після новин. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.